Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Маю нагадати, що Нобелівську премію миру вручили правозахиснику з Білорусі Олесю Біляцькому, російській правозахисній організації «Меморіал» та українській правозахисній організації «Центр громадянських свобод». Все це відбулося з формулюванням трьом видатним поборникам прав людини, демократії та мирного співіснування. От зараз ми поговоримо саме про те, як можуть працювати правозахисники в Білорусі під час того, що там проголосив себе президентом диктатор Олександр Лукашенко, так, і маю нагадати також про те, що Олесь Біляцький, він є керівником та засновником Білоруського правозахисного центру «Вясна». Він був заснований у 1996 році. Також маю повідомити, що пан Біляцький був заарештований 14 липня 2021 року. Його там звинуватили в якійсь маячні, все зрозуміло, просто таким чином Лукашенко розправляється зі всіма незалежними організаціями, які діяли, продовжували діяти в Білорусі. Наразі за ґратами разом з Біляцьким перебувають 7 членів цього правозахисного центру «Весна». І зараз ми поговоримо саме з юристом цього центру, це Павло Сапелко. Пане Павле, добрий день, вітаю вас в ефірі. Добрий день, вітаю. Ну, тож, перше, що хочу запитати, от коли ми говоримо про Нобелівську премію миру, яку отримав Олесь Біляцький, то тут є два запитання. Перше, як ви гадаєте, чому не згаданий саме правозахисний центр «Весна»? Можливо, у вас є версія. Ну, і друге, що саме змінює от Нобелівська премія для того, для правозахисного руху в Білорусі? Мне кажется, в этой ситуации не так важно, кто стал Нобелевским лауреатом. «Весна» — это Олесь Беляцкий, Олесь Беляцкий — это «Весна», это знают все. «Весна» — это любимое детище Олеся и его, любимое дитя, которое он воспитывает уже в течение 26 лет. И мы вместе с Олесем боремся за одинаковые ценности. И, собственно говоря, нам не так важно, кто назван в этой ситуации лауреатом. Я хочу напомнить, что Олесь — это не только правозащитник, это борец за белорусскую государственность, за белорусскую независимость, за построение национально ориентированного государства. Что изменит в этой ситуации премия? У нас есть осторожная надежда, что Олесь выйдет в какое-то ближайшее время на свободу, хотя это очень, очень осторожная надежда. Сегодня Олесь, вы правильно сказали, находится в тюрьме. Он сидит в подвале 200-летнего тюремного замка, и он третий правозащитник, которому эта премия вручена в то время, когда он находился в тюрьме. Ну от ми розуміємо так, що зараз, крім Олеся Біляцького, також Валентин Стефанович, Володимир Лапкович, Марфа Рабкова, Леонід Судаленко, Тетяна Ласиця, Андрій Чепюк. Що з ними? Що відомо про них? Да. Про Олеся, Володимира і Валентина відомо те, що продержав їх в тюрмі більше року по сфабрикованому обвиненню, следствие отказалось от этого обвинения полностью и перешло на совершенно другое обвинение. То есть они больше года сидели по произвольному обвинению. Марфа Рабкова получила 15 лет лишения свободы. Это самый большой срок среди женщин-правозащитниц в нашем регионе, да и, пожалуй, вообще в Беларуси после начала протестов. Татьяна Ласиця недавно была освобождена, она почти полностью отбыла срок, который был назначен судом, и за где-то 3 месяца до окончания срока ее неожиданно освободили. Андрей Чепюк, и, как и Марфа, ожидает отправки в колонию, и Леонид Судаленко, который очень известен как региональный правозащитник, как человек, который подал, наверное, десятки, если не сотни жалоб белорусов в Комитет по правам человека ООН, также отбывает наказание в колонии. Мы ждем, что через какое-то время
уже истечет этот срок. Ну, от ми точно знаємо, що репресії в Білорусі вони продовжуються. А от як ви оцінюєте, скажімо правильно, дії західних партнерів щодо режиму Лукашенка? Так, ну те, що ви розповідаєте, це жахлива ситуація. Ми розуміємо, що воно набагато більше людей перебувають в білоруських тюрмах. Дуже багато людей мали виїхати, були змушені виїхати з території Білорусі через те, що була загроза їхньому життю. То ну, так дивно сформулюю, але все рівно. Де рука Госдепа, коли вона так потрібна? Чому Лукашенко ще є президентом, зважаючи на те, що він сам себе проголосив, що він переміг на виборах? Ну, ви правильно говорите о том, що тисячі білорусів зараз в тюрмах, тільки правозащитниками признано політзаключеними більше 1300 політзаключених. Более 1350 человек. Где рука Госдепа? Ну, как бы не Госдеп должен принести свободу в Беларусь, и это не может стать результатом внешнего вмешательства. Что касается Европы, то европейские государства сейчас делают, на мой взгляд, максимум того, что они могут делать. Они оказывают давление на Лукашенко с целью освобождения, в том числе политзаключенных. Они не вступили с ним в какие-то переговоры, как это было в 2011 году, когда была чем-то похожая ситуация. Тогда тоже Лукашенко выиграл выборы с максимальным количеством нарушений. Но тогда это все закончилось быстрым миром. И потом эта отложенная проблема выплыла через 10 лет. Сейчас ситуация немножко другая, и я думаю, повторюсь, Европа и Соединенные Штаты, и их союзники делают сейчас все, что можно сделать, не посягая на суверенитет государства и на какие-то правила сосуществования государств. Ну, я ще хочу з вами тоді поговорити про громадян Білорусі. Ми розуміємо, що найактивніша частина суспільства, вона просто була змушена виїхати. Зараз ті, хто живуть на території Білорусі, вони мають, ну вже скільки, більше ніж 7 місяців, вони мають російські війська на своїй території. Вони можуть бачити, як російські літаки обстрілюють територію України. Це відбувається регулярно. Також вони можуть знати про те, що дійсно наступ з півночі, так, він відбувався з Білорусі, і все те, що відбулося, скажімо, в Чернігівській, в Київській областях, так, це все завдяки тому, що Білорусь, ну, стала плацдармом для російських військ. Чи ми можемо от зараз, ну, скажімо так, проаналізувати, яким чином громадяни Білорусі, їхні погляди змінилися через цю війну, якщо вони змінилися, звісно? Нет, взгляды белорусов не изменились. Я хорошо представляю себе, кто как относится к войне в Украине, к агрессии России. Это порядка 10% людей, которые так более или менее поддерживают эту агрессию. И такие люди, пожалуй, найдутся во многих сообществах. Основная масса белорусов, конечно же, против агрессии. Многие белорусы делают все, что могут, каждый на своем месте, для того, чтобы эта война закончилась, и закончилась точно не поражением Украины. Десятки людей вышли на различного рода акции, потом были осуждены за препятствие движению российских эшелонов по территории Беларуси, передавали в телеграм-каналы сведения о пусках ракет, о проходящих по территории Беларуси российских войсках, и за это тоже получали уголовное наказание. Больше 1000 человек было задержано только в феврале на антивоенном выступлении в Минске. Белорусы не поддерживают войну, и многие из них делают все, что могут. Многие из них едут в Украину воевать и воевать на стороне правительственных войск. И многие за это тоже получают уголовное наказание тогда, когда их успевают поймать до того, как они пересекают границу. Причем я подчеркну, каждый раз, когда я говорю наказание, это означает срок лишения свободы в колонии.
Да, конечно, белорусы могли бы более ярко протестовать, но вы можете представить себе, чем заканчивается этот протест тогда, когда протестующие не вооружены, когда они собственным правительством, собственными властями эти протесты душатся, когда люди помещаются в тюрьмы, когда они избиваются. У нас есть случаи, когда наше такое белорусское гестапо, ГУБОП, заставляет тех, кто поддерживает в своих социальных сетях проукраинскую повестку, избивают их и заставляют на камеру признаваться, что они ошибались в своих взглядах и они их изменили. Так что, поверьте мне, белорусам ничуть не легче, чем, я не знаю, там, жителям Херсонской или Запорожской области выразить свое отношение к этой войне. Ну, от ви вже згадали так дійсно про тих білорусів, які воюють на боці України і дійсно дуже допомагають саме Збройним силам України для того, щоб знищувати російських окупантів. Тут ми говоримо про полк імені Кастуся Калиновського. І от один з представників полку Калиновського був у нас в ефірі. І їхня така офіційна позиція, вони ніяким чином її не приховують. Вони говорять про те, що зараз для них завдання номер один – це вибити росіян з території України, але завдання номер два – це повернутися в Білорусь і повалити саме режим Лукашенка. Як ви гадаєте, чи буде підтримана з боку громадян Білорусі, населення Білорусі от така, скажімо, такий силовий сценарій? Ну, скажу відкровенно, я ніколи не був сторонником силової зміни влади, тому що это обычно влечет за собой очень много непредсказуемых последствий. Но я предполагаю, что это вполне реальный сценарий, с одной стороны. С другой стороны, я вас уверяю в том, что почему нет белорусских войск на территории Украины на сегодняшний день, то это только потому, что Лукашенко боится вооружать белорусов и боится того, что эти люди потом вернутся в Беларусь с вооружением и с боевым опытом, и с другими взглядами на жизнь. Поэтому, ну... Я розумію, про що ви кажете. Ну от ми ж навіть побачили з боку опозиції так, от такі рухи. Ну тут ми можемо говорити саме про такий проміжний уряд Світлани Тихановської, і там вже з'явилися два силових міністри. Так, там є, ну можна сказати, що це міністр оборони Сахащик, також якийсь, ну наприклад, це міністр внутрішніх справ. Ну це звісно, що такі дуже умовні назви Азаров. То ми бачимо, ну отаку і радикалізацію з боку білоруської демократичної опозиції. Про що це вам свідчить? Тільки про те, що нет нормальних і хорошо устоявшихся способів змінення, демократичного змінення влади. На самом деле все это не так хорошо, как выглядит. И на самом деле это все может заканчиваться еще большими трагедиями, чем закончился протест 2020 года. Но я бы, честно скажу, не хотел про это очень долго разговаривать, потому что я не политик. Вибачте, будь ласка, я все-таки розпитаю. А от що ви маєте на увазі, коли кажете, що наслідки можуть бути ще трагічніші? Знову ж, щоб подати контекст нашій аудиторії, ми розуміємо, що після тих таких масових протестів в Білорусі 2020 року тисячі людей дійсно потрапили в тюрми, так? Тисячі людей мали виїхати зі своєї рідної країни, ну тому що була велика загроза. Так от, що може бути гірше? Может быть гражданская война, могут быть боевые действия, могут быть человеческие потери, могут быть убитые с той и другой стороны. И если к тому времени режим Путина сохранит свою хотя бы нынешнюю динамику распространения по территории бывшего Советского Союза или там Российской империи, то могут быть российские войска и на территории Беларуси, только не на постое, как говорится, как это сегодня выглядит, а воюющие российские войска.
сказать, что я очень сильно этого хотел бы видеть, то точно нет. Ну, я думаю, що ніхто не хоче, щоб гинули люди. Чи ми правильно розуміємо, що ну, немає таких умов, за яких Лукашенко відмовиться від своєї влади, тому що для нього ну, це кінець? Чи можливо, що йому щось там будуть надані якісь гарантії безпеки, і він добровільно здасть цей свій трон? Ну, мені здається, що з часом ці умови можуть созріти, вони вже зріють, і їх... Начало их созреванию положил вот этот процесс 2020 года, когда народ четко сказал Лукашенко, что он больше не какой-никакой, но признанный руководитель этой страны, с одной стороны. С другой стороны, зашатался трон и под опекуном Лукашенко, под Путиным. И это благодаря мужеству украинцев, благодаря той волне сопротивления, которая сейчас работает. Пожалуй, так. Добре, ну ми розуміємо, що Путіну потрібен Лукашенко для того, щоб тримати цю територію. При цьому ми можемо ну, вже зараз говорити про те, що Білорусь є окупованою Росією. Чи ви вважаєте, що ми можемо говорити, що вона окупована Росією, зважаючи на те, що ну, точно ці російські війська, які знаходяться на території країни, ну, не підпорядковуються білоруському Міноборони? Ну, вы знаете, тут это очень сложный такой вопрос, и у меня здесь есть свое видение. Я не вижу Беларусь оккупированной. Я вижу, что сейчас Беларусь под руководством нынешней власти – это соагрессор, и я не хочу отказывать в правосудии Лукашенко. Он должен отвечать за то, что делается в Беларуси. Он руководит этой страной де-факто. Он не подчиняется напрямую Путину или там какой-то оккупационной администрации, и белорусские власти должны самостоятельно нести ответственность за все то, что они делают и в отношении белорусского народа, и в отношении украинского народа. Поэтому здесь я бы пока не говорил о том, что Беларусь оккупирована. Иначе стоит тогда сказать, что ни Лукашенко, ни его подручные не виноваты в том, что сейчас происходит. Не так, ми нібито знімаємо з нього відповідальність, я розумію, про що ви кажете. Ну, ми багато-багато разів в цих ефірах говорили про те, якими можуть бути аргументи Лукашенка, які він використовує для Путіна, кажучи, що він не буде вводити свої війська. Звісно, що на це Путін дуже розраховує, тому що це був би ще окремий фронт, ще окрема проблема. Звісно, що Збройні Сили України знищать ці війська, але все рівно, ну, це нове загострення. Як ви вважаєте, от якими можуть бути його аргументи? Що він каже, типу, Вова, от не буду вводити, тому що оце? Ну, в першу чергу, я думаю, що це об'ясняється якраз таки неустойчивостю білоруського режиму і боязнью Лукашенка повторити 20-й год. Я уверен в тому, що в Білорусі не хватает тільки ще одної какой-то вспышки, чтобы причины сложились таким образом, что белорусы, забыв про перспективы там попасть опять под тогда еще резиновые пули и гранаты, снова выйдут на улицу и снова, только боюсь, в этот раз они выйдут не с белыми ленточками и с цветами, а с чем-то другим. И, очевидно, власти это понимают, и поэтому сейчас Лукашенко проводит вот такую вот очень осторожную политику. Он никогда, собственно, не проводил ее исключительно такую пророссийскую. Он всегда пытался сохранять какие-то отходные пути. Но все предыдущее время он мог их сохранять только благодаря тому, что в глазах Запада он был... ну, если не совсем легитимным, то, по крайней мере, очень конкретно признанным руководителем этой страны. Сегодня этой ситуации уже нет. Пане Павле, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Павло Сапелко, він є правозахисником, юристом правозахисного центру «Весна». Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.